Доброго здоров'я всім, я Вікторія Федоренко, і це «Екологія успіху». І говоримо ми сьогодні про ваше здоров'я. Ціну власного здоров'я ми усвідомлюємо тільки тоді, коли загроза епідемії, чи коли ми втрачаємо його, чи коли хворіють наші близькі. Відомий філософ Авіцена говорив про те, що головним скарбом на землі є не ті багатства, які у вас у скринях, не завоювання земель, а головний скарб – життя, це ваше здоров'я. І щоб знати про нього, потрібно дуже багато вивчати всього. Далі про це. Настрій і працездатність напряму залежать від самопочуття і загалом стану нашого здоров'я. Людина в місті повсякчас піддається небезпекам. Це отруєне повітря, нездорова їжа, малорухомий спосіб життя. Бути здоровим начебто модно, але надто багато зусиль для цього потрібно докласти. А лінощі здатні звести на нівець усі благі починання. І ось ми, стомлені буденністю, безсило опускаємо руки. І пора скаржитися лікарям. То часто навіть сформулювати свої скарги непросто. «Що болить?» – питає лікар. «Точно? Навіть не скажу», – відповідаємо ми. Зазвичай кажуть усі хвороби від нервів. За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, 2020 року психічні розлади війдуть у першу п'ятірку захворювань, оскільки нервова система пов'язує всі функціональні системи організму в єдине ціле. За оцінками спеціалістів, зараз кожен третій українець страждає від нервових дисонансів. Тому настільки актуальні комплексні підходи до обстеження хворих. Що раніше розпочати лікування, то ефективнішим воно може бути. Наш сьогоднішній гість – лікар-невролог-вертебролог Олександр Хонда. Олександр Хонда – лікар-невролог, вертебролог, викладач неврології медичного університету, аспірант кафедри неврології Київського медичного університету. Вітаю вас, пане Олександре, у нашій студії. Отже, на що найбільше скаржаться ваші пацієнти? Вітаю вас також. Останнім часом у нашій клініці ми спостерігаємо, що все більше і більше пацієнтів звертаються з дискомфортом у шийному відділі хребта. Також головні болі, головокружіння, запаморочення. І це все дуже поєднується з відчуттям тривоги. Такого раніше не було. Якщо ми згадаємо там, років 5-10, таких пацієнтів було набагато менше. Зараз дуже їх багато. Ми можемо згадати, якщо йде генерал, всі солдати підтягнулися. Якщо ми сидимо в офісі розслаблені, п'ємо каву, тут заходить начальник, ми автоматично підтягнулися. Наші м'язи автоматично напружуються. Це наш такий автоматизм. Тому наш емоційний стан, тривога, він завжди відображається на м'язах. Особливо шийно-воротникової зони, шийно-комірцевої зони. Також ми дуже багато сидимо у цій незручній позі. З телефоном, з планшетом, щось працюємо. І ці м'язи отримують додаткове навантаження. А спорту стало таку рухів повсякденних трошки менше в нашому житті. Добре, а як тоді позбавитись від цих стресів? І найголовніше, я розумію, що у всіх у нас йде момент автоматизму. Як тоді себе убезпечити від цього моменту автоматизму, і ми реагуємо вже на стрес? Є якісь поради? Є такі поради, і своїм пацієнтам та пацієнтам нашої клініки я завжди раджу. Ми можемо вилікувати ваш спазм, ми можемо масажами, відтяженням та призначенням спеціального коміру, я потім про нього розповім нашим глядачам, зменшити це напруження, зняти відчуття головокружіння, болю в шийному відділі і таке інше. Але самі причини побороти можете тільки ви самі. Тобто ви повинні змінити свої звички. Наприклад, якщо людина дуже багато проводить часу за комп'ютером, то зазвичай раджу кожні півгодинки робити маленьку гімнастику, розмінатися. Кожні півгодини. Бо інколи три години пролітає, і людина сидить і так не може відповістись. Звісно, звісно. Дивіться, масаж інколи не всім може допомогти. Звичайно. Чи наскільки він дієвий і корисний? Так чи ні для кожної людини? Хто має визначити? Я вважаю, що все ж таки краще потратити свій дорогоцінний час на маленьку консультацію лікаря. Тому що масажисти, вони дуже добре працюють, вони все прекрасно технічно роблять. Але є деякі стани, коли масажі протипоказані. Деякі патології шийного відділу, коли вони категорично протипоказані. І краще проконсультуватися, і щоб лікар сказав, да, вам це треба. Який масаж, які фізметоди,
до цього масажу треба? Чи треба витяжіння хребта, наприклад? Чи треба якийсь там фонофорез, чи там електричні методи лікування? Тобто визначить ту стратегію. А потім вже людина сама визначиться, до якого масажиста-спеціаліста йти, і там буде проходити ці масажі. Також нашим глядачам хочу сказати, що дуже важливо при перших ознаках все ж таки, я розумію, що це час, що це гроші, але воно того варте. Обстеження. Обстеження. Ну, дивіться, дуже часто наші люди ходять до лікарів, їм призначають купу дорогих ліків, потім якісь обстеження знову, і людина вже хоче все це покинути. Тобто, як знайти оцей оптимальний результат, щоб людина була здоровою? Оптимальний результат людина досягне, коли вона, якщо виникла проблема. Ми зараз говоримо про людей, у яких проблема вже виникла. Коли вони змінять ті звички, які призвели до цієї патології. Якщо у людини на перший план виходить стресовий фактор, а вони стреси різні, хочу вам зауважити, що у жінок і у чоловіків вони трошки різні, то вона повинна всіми силами позбавитися цього стресового фактору. Звичайно, можна робити масаж, користуватися коміром, робити обстеження, але в першу чергу треба від цього стресу позбавитися. Різні методики існують. Якщо людина на першому плані, все ж таки її спосіб життя, напустимо, вона, людина працює там, робить манікюр, мастер манікюру, чи в IT-технологіях дуже багато людей, молодих людей приходять з проблемами, сидять по 3-4 години без відриву від комп'ютера, то треба, звісно, робити гімнастику і собі профілактично робити масажі. Навіть хочу сказати, до мене зверталися декілька керівників IT-компаній, вони робили масажні кабінети, радились, чи варто робити, чи ні, прямо в своїх офісах, масажні місця для своїх співробітників. Тому що ця проблема вже виходить на такий рівень, коли корпорація думає, що це таке, мої співробітники починають ходити все більше і більше до лікарів, звертаються, хворіють і менше працюють. Тобто, поміняти цю звичку. Якщо у людини є, вона робить масажі, вона поміняла звичку, а проблема не зникає. От цей дуже важливо тут поставити акцент. От тут той момент, коли треба піти до лікаря і не просто з ним поспілкуватися, а зробити обстеження. Зараз сучасні технології дозволяють дуже так ретельно обстежити цю ділянку і визначити, чи є вже морфологічні якісь зміни. Не просто спазм м'язів, а виникла у людини протрузія шийно-воротникової зони, грижа, не дай Боже. Чи ця грижа компримує, тобто зажимає судини, які проходять до голови і відповідають за нашу координацію рухів. І тоді можна визначитися вже і медикаментозне, яке лікування додати, і які саме методи будуть працювати саме на цю людину. Не просто загалом робіть зарядку і так далі, робіть масаж, а саме вам потрібен такий масаж і такі ліки. І це визначає лікар, який у нього, коли в нього є обстеження людини. Якщо є остеохондроз, він пережимає ці судинки. Тобто судини теж треба обстежити. І тут є таке дослідження, також загал знає про нього, це УЗІ судин. Але треба його робити, хочу це підкреслити акцент, з поворотними пробами. Тобто дивимося, повернув голову, як судини реагують. В іншу голову, як вони реагують. Тоді для лікаря зрозуміло, так, шийний остеохондроз впливає на судини чи ні. Судина то окремо, шия то окремо. Коли ми обстежились, коли ми знаємо, яка там проблема, тоді ми вже йдемо на методики лікування. Зазвичай традиційно лікарі, неврологи, вертебрологи призначають масажі, щоб розслабити м'язи, фізметоди традиційні, а також медикаментозне лікування. Це, якщо там біль, то протизапальні, протибольові препарати. Якщо мишечний спазм дуже такий сильний, то міорелаксанти, препарати, які розслабляють м'язи. А також, якщо лікарі бачать, що судина все ж таки, людина каже, у мене голова болить, і запаморочення є, і на погоду реагує. Лікар завжди додавить якийсь судинний препарат. Дати судинам трошки підпіточку таку, підпитати їх трошечки. Також, якщо ми бачимо, що у людини є стресогенний фактор. Людина каже, ви знаєте, в мене в особистому житті щось, чи на роботі в мене такі навантаження страшенне. Скільки ці м'язи не розслабляй, все одно людина понервничала, нервується, м'язи зажимаються.
треба тут же з цим стресом попрацювати. Тобто дати їм, може, і якийсь легенький заспокійливий засіб, і різними там методиками, психотерапевтичними, розмовами, там різні секрети, які є у різних спеціалістів, людину заспокоїти. Щоб людина заспокоїлась, тоді м'язи будуть розслаблятися. Скажіть, будь ласка, які новітні, сучасні технології зараз використовуються для лікування шийної ділянки? Із самого новітнього, саме така новинка, яка ще загалу невідома, це шийний комір, який розробили на кафедрі неврології, пробували, і вже він активно використовується в клінічній практиці. Зараз його вам продемонструю. Ось такий шийний комір, який робить профілактику цих ускладнень, про які ми з вами казали, а також лікує і протрузії, і покращує кровопостачання головного мозку. Він дуже простий у використанні. Як ви бачите, він дихає, в ньому можна ходити за кермом, займатися звичайними справами. Дуже легко одягається, дуже такий практичний. Можна сидіти і працювати в ньому? Звичайно, звичайно. Ми з вами зараз попробуємо. І нічого не буде заважати, кровообіг не буде заважати. Да. От таким чином він одягається. Ось цю передню ліпучечку він фіксується під вашу індивідуальну шию, тобто не треба підбирати розмір. Він дихає, і в ньому можна повертати головою вліво, вправо, працювати за комп'ютером, за смартфоном, бути за кермом, пити з дівчиною каву чи ходити на побачення. Можна робити все. Добре, і на що він впливає? На кровообіг і на те, щоб м'язи вже були закріпленими, чи як? Він формує, це його відмінність від фіксуючих комірів, він формує звичку правильно тримати голову і шию. Він формує звичку м'язам працювати правильно, як потрібно. Дуже ефективно, коли після масажу вони розслаблені, і ми одразу оділи цей комір, і м'язи вони розслаблені, ми їм кажемо, працюйте отак, рівненько ходіть. Покращить нашу поставу, вони привчаються, і потім вже сама людина ходить, навіть без коміру, більш рівно. І це профілактика оцих ускладнень, оцих спазмів м'язів. Крім того, цей комір дуже ефективний в комплексній терапії міжшерцевих протрузій та гриш. Тому що він заставляє людину, він трошки підпружинює, не знімає напруження з м'язів, витягувати шию. Тобто самовитяжіння проїсходить. Але це в комплексному лікуванні. Зрозуміло. Да. Ви знаєте, дуже багато запитань про грижі. Чи можна вилікувати грижу без хірургічного втручання? Я на це запитання вам відповім дуже так чітко і відверто. Тут треба дивитися індивідуально, яка саме грижа. Дійсно, є невеликий процент, невеликий відсоток гриж, які треба тільки оперувати. Це відсоток невеликий, це вже з такими клінічними проявами, дуже страшними, і болить у людини, і є там паретичні якісь ускладнення. І це люди, які вже пройшли лікування, але воно не допомогло. Тоді дійсно на допомогу приходять нейрохірурги. Є у нас в Україні дуже на високому рівні нейрохірургія спінальна знаходиться. Я співпрацюю з нейрохірургами і хочу вам сказати, що у нас в лікарні операції робляться на такому, навіть не середньому, а високому європейському рівні. По шиї також. Але більшість гриж та маленьких протрузій шийно-воротникової зони дуже ефективно лікуються витяжіннями, є витяжка без грузів, осьове витяжіння, фізметодами, препаратами медикаментозна та оце цією новинкою, яка тільки-тільки з'явилася, коміром, який допомагає нам потім зафіксувати цей результат. Тобто привчити м'язи вже правильно працювати по-здоровому. Скажіть, чи небезпечна мануальна терапія для шийних відділів хребта? Це таке питання, яке дуже зараз, воно часом вспливає, така вона гастрота, його дуже така велика. Тому що мануальні методи, вони мають право на життя, вони дійсно допомагають людям. Є фахівці дуже такого хорошого рівня, я вважаю. Для людей таку підказку кажу, якщо ви хочете так подивитися, чи це фахівець чи ні, звертайте увагу, чи дивиться він сам МРТ-картин, знімочки. Якщо людина вміє не опис знімку, а саму картинку подивитися, це вже людина щось розуміє. Але в шийно-воротниковій зоні, як я вже раніше казав, проходять сосуди вертебро-базилярного басейну, тобто судини, які кровоснабжають головний мозг.
Також там є зони, які відповідають за вегетативну нашу систему, тобто за нормальний тиск, нормальний пульс, нормальне дихання. Якщо дрібничка, помилка у мануальній техніці може призвести до таких наслідків, що воно не варто того. Тому я все ж таки, от, якщо це грудний відділ, поперековий, можна пробувати, якщо вже так хочеться, але ще я би не радив. Я би не радив, от, масажі – да, фізметоди – да, витяжіння можна, комір можна, а от з мануальними методами я би дуже обережно, і якщо вже хочеться піти, то тільки свіжа МРТ-картинка, консультація лікаря, який скаже «да». Тут це оправдано. Добре. А скажіть ще, будь ласка, як нашим дітям зберегти королівську осанку? Бо зараз дуже величезний відсоток сутулих дітей. Це таке питання зараз, по-русски, злободневне, дуже актуальне. Батьки занепокоєні, і я сам батько, і в своїй родині я теж з цим питанням вже якби столкнувся. Ну, просто коротко, щоб батьки коротко розуміли. Батьки повинні розуміти, зараз на шию наших дітей надходить таке навантаження від смартфонів, комп'ютерів, якого не було ніколи за все історичний розвиток людства. Що робити? Що робити? Звичайно, це фізкультура і спорт. Я завжди кажу, перед тим, як повинна вмішатися медицина, людина повинна сама себе зробити здоровою, фізкультура і спорт. Робили обстеження у школах, таку виборку, я брав участь у комісії, і ми з'ясували, що ті класи, де діти займалися спортом, чи ходили на бальні танці, відсоток порушень постави був на 20% менше, ніж такий же паралельний клас в тій же школі з таким же навантаженням, який не займається спортом. Розуміло. І на сам кінець, скажіть, будь ласка, яка екстрена допомога може бути при різкому болі у шийному відділі? При різкому болі в шийному відділі, якщо вже воно якби болить крепко, то першим ділом я би радив різні гелі, які знімають запалення. Не розігрівають, а навпаки знімають. Можна приміняти і наш комір. Кстати, для порушень постави у дітей він також використовується, але ми працюємо над дитячою версією. На дитячу версію. Ну, то вже в наступних передачах ми розкажемо. Можна протизапальний гелі використовувати, випити протизапальний гелі, да, в шию. Навіть якщо віддає під лопатку або в руку, мажемо ми не руку, а шию. Протизапальний засіб випити, якийсь традиційний. Можна одягати комір, воно буде легше. Але тут правило дуже просте. Якщо приймаємо протизапальний препарат, мажемо гелем, 2 дні боль не проходить, цей біль нас турбує, не треба чекати, треба йти, зробити знімок і йти до лікаря. Якщо це просто запалення, десь просквозило, продуло, вітерець, запалення, воно через день-два пройде при нашій терапії. Але якщо не пройшло, не треба чекати. Поясню чому. Наші м'язи напружені. Чим більше часу вони в напруженому стані, тим потім важче їх розм'яти, розслабити і медикаментами, і масажами. Чим менше вони напружені, тим легше потім лікування. Добре. Щиро дякую, що завітали до нас у студію, щиро дякую за ці поради. От. А нашим глядачам я хочу сказати, що здоровій людині потрібно безліч речей, тисячі речей, а хворій людині потрібно тільки одне – здоров'я. Отже, бувайте здоровими, ходіть щасливими і на все добре. Побачимось.